Корисні ігри. Міська рада, поліція та медики об'єдналися, аби на практиці навчити малечу, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Змагання «Правовий лабіринт» проходили фіналісти проєкту із усього міста – учні 7-8 класів. Відточували навички медичної допомоги, знання правил дорожнього руху та юриспруденції і розбиралися, як запобігти злочинам. Павло зізнається, матеріал для проходження деяких локацій його команда вивчала цілий тиждень. Особливо для завдань справа та медичної допомоги. І це вважає найкориснішим досвідом. До медицинської допомоги та пригодиться абсолютно завжди, а питання по праву ми знаємо тепер свої права набагато краще. Не просто прочитати чи послухати, а й попрактикуватися – ось найголовніша відмінність від простих занять у школі. Та учні 7-8 класів зізнаються, предметів, які схожі на завдання квесту, в них поки не було. Спроби надати першу допомогу на манекені додають впевненості у своїх силах у реальній надзвичайній ситуації. Підняти сюди. Сюди піднімаємо так. І перевірити в нього наявність дихання. Сюди кладемо руку, нахиляємось до ротової порожнини і дивимось. І підняли, і рахуємо 10 секунд. А тут учасники розбирають складні життєві ситуації. 15-річний Олексій, у якого під час огляду виявлено поранення кулею пневматичного пістолета. Потрібно проаналізувати та викласти з картинок алгоритм правильних дій. Що можна робити, чого не можна робити, що буде добре, що погано в даній конкретній ситуації і саме для підлітків їхнього віку. Завдання для 8 різних локацій готували поліцейські, медики та представники міського відділу освіти. Дуже важливим є елемент практики, кажуть організатори. Без неї знання – це мертвий вантаж, яким дитина не зможе правильно користуватися. В виді ігри діти все одно в будь-якому віці краще запам'ятають візуальні якісь речі і плюс ігрові речі. Тому урок – це урок. І як от зараз, ну, скажімо так, наблюдає найзвичайніший питання, їх дійсно ставить в тупик. Аби запобігти таким заторам в реальній ситуації, тренуються зараз. Учасники фінальної гри вже пройшли відбіркові тури у власних школах. Переможці отримують грамоти та подяки, а ще солодкі подарунки. Проте головне – саме досвід. Під час проходження цих локацій діти отримують навички спілкування між собою, дізнаються про різні види насильства, як надавати першу домедичну допомогу, оволодіють навичками спілкування з співробітниками поліції, правилам дорожнього руху. Подібний квест – пілотний проект в сфері превентивної роботи з малечею. Але організатори вже вважають його вдалим, тому планують у подальшому більш масштабно впроваджувати подібну практику роботи з підлітками. Алевтина Верава, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.